von Enneren Carvalho. Aus Hamburg, Spotlight Boxing Team, Gennady Golovkin. Ну, уже зараз, до речі, саме там виступає Келлі Павлік. Головкін – це справжній нокаутер з добре поставленим ударом, акцентованим. І бразильця може зіграти з ним поганий жарт. Те, що за очками, щоб мати успіхи у розмінах. Швидкість у росіянина навіть не встиг. Хорен Геворгян. Чудовий удар. Те, що він не почав зупинятись, ми бачимо, Головкін просто не поспішає. Хоча вже видно, що Головкін готовий добиватися. Важко підіймається бразилець і не хоче він продовжувати цей бій. Геннадія Головкіна. Немає слів. Красень. Інтерконтинентальним чемпіоном за версією WBO. А стає Геннадій Головкін. Складні завдання вже можна ставити росіянину, і він їх вирішить, я в цьому впевнений.